Брекзіт швидким не буде. Лондон і Брюссель хочуть відтермінувати перехідний період після розлучення, аби вийти з глухого кута у переговорах. Британський прем'єр Тереза Мей прибуває до Брюсселя сьогодні ввечері. Олена Абрамович розповість деталі. Вирішальний день настав. Саме сьогодні спливає термін, коли Лондон та Брюссель мають підписати узгоджений сценарій Брекзиту. Засідання заплановане на пізній вечір. І вже відомо, Тереза Мей може запропонувати компроміс. Мова йде про відтермінування перехідного періоду після розриву. Можливо, навіть на рік, аби був час укласти нові торговельні угоди. Брюсселі ж попередили, якщо Лондон не запропонує вартісних варіантів, готові до найгіршого сценарію. Сценарій без угоди є більш імовірним, ніж будь-коли раніше. Але це не означає, що тепер це наш політичний пріоритет. Навпаки, саме через те, що ситуація настільки складна, ми змушені підготуватися до найгіршого варіанту розвитку подій. Тим часом стомлені від безрезультатних дворічних перемовин, британці стали дедалі активніше звертатися по громадянству країн Євросоюзу. А також отримувати дозволи на проживання, які раніше видавались лише особам без громадянства ЄС. Адже Брекзит має відбутися уже у березні наступного року. І на яких умовах британці зможуть жити у ЄС, досі невідомо. Ми почуваємося так, наче британський уряд нас дещо ігнорує. Складається враження, що вони не враховують нашу ситуацію. Ніхто не може дати нам чіткі відповіді, бо ніхто нічого не знає. Ми зверталися у британське посольство і жодної конкретики. У більшості європейських держав дозволено громадянство відразу кількох країн, тож британці цим користуються. У Франції, наприклад, кількість заявок минулого року зросла у 8 разів, порівняно з 2015-м, роком, що передував Брекзиту. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».